Інтерв'ю без кордонів із воєнним істориком, головою громадської організації «Центр мілітарної історії» Василем Павловим. Українці воювали завжди. Українці воїнами були завжди. Для Росії право українців на опір завжди було табу. Це традиція фронтіра. Тобто зіткнулися дві мілітарних потуги. Князь Святослав, перебуваючи в Вальхалі, вже не раз підняв келих. Для них вони данці. Для шведів вони частково шведи. Це просто факт. Історія стала зброєю. Чукчі билися з росіянами більше 80 років. Ми не маємо програти свою війну, щоб нас так само не затерли. Дивіться в ефірі та на YouTube «Так ТІВІ».